Моє шанування, колеги, перша онлайн-школа з класичної різьби по дереву. І ми починаємо заняття. Так як і було оголошено, це починається перший курс, перший урок. Зараз такий легкий вступ. І ми розглянемо такі основні моменти, такі теоретичні, можна сказати, для того, щоб ми мали таке елементарне розуміння. Ми зачіпимо в першому уроці це матеріал для різьби. Перший курс навчального процесу і перший урок. На першому уроці ми розглянемо такі основні пункти. Це матеріал для різьблення, тобто будемо розглядати, які підходять найкращі матеріали, породи дерева. Тобто. Потім підготовка цього матеріалу. І наступний пункт – це вимоги до організації робочого місця. Це такі основні пункти, з яких треба стартувати і треба розуміти, що на чому будується. Це такий, починаємо плавний захід, це якби фундамент, на якому все стоїть. Це різьба складається з матеріалів, це матеріальні речі. Матеріал дерево, в нашому випадку фігурує матеріал дерево і матеріал метал. Ну і звісно ми, тобто майстер, творець, який правильно фокусує поле зору і вміє це все поєднати. Більше ми будемо ставку ставити на дерево, будемо більше взнавати про дерево, аніж про метал. Що стосовно металу, нас буде цікавити перш за все це заточка і заточка інструменту. Це таке саме болючіше і саме таке важливіше питання. Ну і звичайно підготовка його до роботи. Ну що ж, починаємо наше навчання і починаємо з вступу. Різьблення по дереву – це в першу чергу гармонія. Гармонія людини з навколишнім світом. Світ, який нас оточує, дає натхнення і випробування. Людина може бути щасливою тільки тоді, коли щось створює. Тобто тоді, коли вона знаходиться в ролі творця. От ми і в притул підійшли до одного із видів прикладного мистецтва, яким є різьба по дереву. В процесі встановлення різьблення по дереву як мистецтва його почали ділити на окремі види. Різьбу відрізняють по глибині різу, геометрії, місцю її розташування і характеру малюнка. У кожного народу є свої традиції різьби, що відрізняється один від одного. Різьблення по дереву часто називають магією. Магія, яка створює звичайний шматок дерева в щось надзвичайне неповторне. Ми будемо розглядати і навчатися таким основним видам різьби. Плосковиємчаста, плоскорельєфна, рельєфна, прорізна, об'ємна, або ще її називають скульптурно. Це все буде проходити поетапно, крок за кроком. На першому курсі ми будемо розглядати трогранну виємчасту різьбу. Геометричну трогранну виємчасту різьбу.